Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Сьогодні актуально про джаволину. Це спеціальна установка для метання коктейлів Молотова, яку зробив Павло Цапюк разом зі своїми колегами. Вітаю тебе в нашій студії. Павло є волонтером і зараз працює для того, аби забезпечити армію багатьма різноманітними ніштяками, скажу так, для здоров'я, для оборони, ну і от такими якимись... Іноді для наступу, так. Бойовими. Давай одразу подивимося відео, як виглядає ця джаволина, тому що всі були дуже здивовані такою винахідністю наших волинян. І це відео облетіло фактично всі телеграм-канали, було і на телебаченні, а от просто зараз ми можемо поспілкуватися із творцем цієї установки. Розкажи, звідки ідея? Ну, по суті, це велика рогатка для коктейлів Молотова. Ну, все банально просто, да, це велика рогатка. В принципі, якоїсь там величезної інженерної думки в цій розробці немає. От, власне, про її практичність ще, ну, можна довго дискутувати, якщо взагалі треба про це дискутувати. А для якогось підняття бойового духу і розуміння тими самими орками, що в нас до останнього, не до останнього дня, а щодня, цілодобово люди щось роблять, гвинтять, крутять, щоб палити їх сволоту, то хай мають, хай бояться, хай розуміють. Тим більше я побачив декілька посилань, скільки там реакцій в їхніх телеграмах, каналах, там операція Z і тому подібне. От, значить, як там? То це їх налякало? Ну, я не знаю, що це з ними наробило, але якщо вони собі це постять, ну, типу, значить, щось, якась в них реакція є. Це добре, хай знають. От, ну, власне, розробка проста, як ти сказав, це рогатка, і, в принципі, враховуючи, що я там не зварювальник, не інженер досвідчений, зробив за кілька годин, порадившись там з колективом нашим, бо Printing Lutsk, власне, рекламне виробництво, от, і люди виходять зараз там позмінно, хто що, на які процеси, і от ми так, скажімо так, частково як хобі, частково, щоб трошки розвантажити мозок від тої рутини, ну, таку штуку створили. От. І, власне, не було першої цілі зробити супермеханізм, який там буде закидати на 50-100 метрів, що досі ще якби не визначено, чи зможе так. А перша дискусія була навколо того, чи не загасне відразу коктейль при такому різкому викиді. І тому не вкладався багато, зробили невеличку раму, зробили там декілька гумок от для старту. І поїхав на блокпост, на якому час від часу я чергую з хлопцями, вибрали безпечну місцевість і, власне, популяли. Популяли, заодно й перевірили коктейлі Молотова, які більше тижня стоять, чи вони ще, ну, працюють. Ну, як бачите, результат. Я взагалі не це планував, не цю бучу інформаційну. Ну, я так зрозумів, що не гасне, тобто, що на швидкість коктейль сам реагує нормально, а про відстань безпосередньо. По відео дуже складно оцінити, на скільки метрів пролетіло. Ну, власне, в чому прикол того всього, що вона стоїть, ця планка взагалі була паралельно землі, тобто не взведена там під якимсь кутом. І при цьому десь там, ну, це в метрах 12-15, ну, ми не міряли, чесно. Тобто воно вдаряється в стіну, ну, вище значно, ніж сам рівень планки. Вона на висоті метр, а там десь на висоті метра півтора вона б'є. Якщо під кутом, ну, це вже будемо проводити на наступній версії, як цю, скажімо, доведемо до ладу і буде видно. Ну, якщо би добитися якихось 40-50 метрів ефективних, ну, було б круто. Це вже трошки інше, ніж підбігати до якоїсь техніки. Про практичну ціль я кажу, ну, сам ще навіть сумніваюся, але, знаєте, не треба ніколи зупиняти розробку тільки із-за сумнівів. А вдруг? Багато речей крутих народжувалось саме так. Давайте ще раз подивимося, як це працює взагалі на практиці. І одразу паралельно розкажи, що буде далі із цією установкою, бо зараз кажеш, що розібрали для того, щоб удосконалити і якісь механізми замінити. Чому так вирішили? Ну, власне, тому вирішили, що от, в ній є декілька деталей, які зайві. Тобто, за які коктейль Молотова при вильоті міг цеплятися. Це небезпечно, він міг розбитися ще на старті. В ній, значить, каретка, та, яка тримає коктейль, вона була відразу навскідку придумана, щоб коктейль лежав, типу, носиком вперед. А практика показала, що він досить неадекватно в цьому випадку летить, а стоячи, якщо пляшка запускається, то і вона і кручення набуває цікавого такого, ну, досить хорошо. Тобто каретку переробити. Зупинку для
для каретки треба зробити, тому що вона фактично лупиться в край конструкції і там деформується. Відповідно, демпфер, який застосовуємо, взведення можна переробити. Тобто це зараз на гумках просто. Людина може як 6 гумок, так і там 20 їх накинути, зробити це силу пострілу неймовірну просто. Але це час забирає. Тобто для пришвидшення процесу це все можна адаптувати. Конструкція буде удосконалюватися, але ти кажеш, що все ж таки можливо на 50 метрів нею стріляти і якось в ціль безпосередньо можна буде зрозуміти, куди ти потрапиш. Власне, прицільність – це і є її відмінність точно від кидання рукою. Mm-hmm. Да? Бо рукою людина має там звичайно викнути в когось інші ці як там відчуття цілі, в когось слабші, а ця, власне, пуляє прямо по направляючих. Це вже плюс. Вона завжди вектор прямо в неї. От. Про відстань, я можу тільки прогнозувати, що це реально. Твердий предмет якимось шляхом типу арбалета закинути на і на 100 метрів можна, і на 200, але він має горіти при цьому, а не просто прилетіти і там розбитися. От. Власне, так. Розроблятися воно буде, але я не тримаю цю річ як якийсь там виріб, який я хочу доточити до пуття і потім десь там його комусь пропонувати. Я чуть пізніше вже як зберемо, щоб воно було хоч вкупі, я подетально то все зніму, викладу, щоб люди де хочуть, доробляйте, придумайте, дошліфовуйте, мені воно не треба. Головне, щоб називали джавелина. Бо з Волині. Чи вже зверталися якісь умільці, які хотіли би повторити? Маса. І просять, дай креслення. Я кажу, креслення нема, бо з голови придумав. Не встигли. На хлопський ром. Це ж рогатка фактично, тільки з підручних матеріалів робилося. От. Як вже буде до пуття доведено якісь моменти, які треба там врахувати, вже відразу апдейти якісь, які обов'язкові, а яку помилку не робити, то тоді сформується в матеріал, людям розішлю. Ти вже сказав, що рекламний завод фактично перетворився в такий військовий заводик міні. Що ще виробляєте для потреб армії на даний фактично, момент? Фактично продуктів не є так багато, але мапи, смужки ті самі. Мапи маєш на увазі друкуєте? Так. Під суворим контролем, перевіркою замовника, бо, в принципі, волонтерів багато, всі роблять добру справу, координація завжди хромає, тому що коли всім треба, всі бачать кругом, що от як треба якась закрити якусь потребу, пишуть по всіх там каналах, типу, треба те-те-те-те-те. І дуже маленька кількість людей каже відбій, коли вже не треба. І ще менше знають, насправді, кому в фіналі має йти певний продукт. Тому я все, що оборонного призначення, я просто по ланцюжку визвонюю, дозвонююсь в штаб до офіцера і тоді цю потребу закриваю. Бо, самі розумієте, з мапами зараз ситуація така і куча там інформації було про те, що мапи якісь там замовляють незрозумілі люди. Угу. Коли не місцевий, йому вона дуже актуальна. Тим більше, якщо там зв'язку якось не буде. І там інші речі, деякі про які говорити не можу. Робимо, скажімо так, в режимі цілодобово. Треба, дзвонять в будь-яку пору доби, їду і роблю. В результаті, кажеш, передаєте все ж таки офіційним особам Сил України. Гаразд, чи є люди, які захотіли приєднатися безпосередньо до твоєї роботи, до діяльності, і от готові робити буквально чи в себе вдома, чи на заводі якесь обладнання? Скажімо так, по секції 3D-друку, там, де ми друкуємо пластиком різні нові детальки, що годиться для тестів, для якихось розробок наступних, об'єдналися хлопці з 3D-принтерами по регіону, і це круто. Тобто 3D-друк – це довгий процес, а коли принтерів 30 працює в цій всій системі, то ми можемо дуже швидко якийсь тираж видати. Це те, що з об'єднаних мною. По самій лінії, цій, про яку ми зараз говорили, фактично достатньо своїх рук і декілька працівників, які все рівно приходять, вони хочуть щось робити. Бо ж сам розумієш, зараз така ситуація, що купа людей, всі пропонують щось робити, в тероборону майже більшість не беруть, тому що якби ще не на часі. Багато місць. Не на часі, людина немає військової професії, вона фактично тільки займе зайвий автомат, який може з професіоналом працювати. І тому якби зараз, якби може трошки грубо прозвучить, робоча сила – це саме незатребуване, що є. Тобто блокпости зробили, окопались, там сітки шиють, все є,
і купа людей пропонує. Ну, всім вдячний абсолютно. Тобто, фактично, якщо там прозвонити тим, хто пропонував робочу силу, то можна, певно, 50 людей за 20 хвилин зібрати, і вони будуть щось робити. Але це має бути вже рутинний і одноманітний процес, а не стояти і наді мною, і давай щось робити. Я можу пояснити глядачам, що таке 3D-друк. Це спеціальні принтери, які от буквально друкують речі в форматі, якому ви можете доторкнутися. Не просто на папері якусь картинку, а безпосередньо річ. І це справді, я так розумію, зараз досить таки ефективний метод створювати ті речі, яких немає. Зокрема, я знаю щось для медичного призначення, для джгутів якісь, так? Речі. Розкажи детальніше про це. Так от, спочатку, що таке 3D-принтер, куди воно йде? Я давно вже кажу, як бізнес на 3D-друці, це, типу, це зовсім інший ешелон. 3D-принтер, коли відпрацюються там технології, стандарти матеріалів, ну, за рік, за два це буде як чайник в кожній хаті. Ну, типу, реально. От. Воно дуже просте, дуже працює елементарно, тільки форми загружають, друкуй шестерні там, чи будь-які детальки зламались. От. Щодо тих виробів медичного призначення, ну, власне, ми зараз в процесі розробки діючої моделі турнікету медичного, тобто затяжки, яка зупиняє кровоток в кінцівці, яка там пошкоджена. От. І 3D-друк тут має роль виключно відпрацювання макету тих карабінів, пряжок, щоб там, наприклад, швачки відпрацювали, як що куди має там проходити і тому подібне. Тому що там фурнітури зараз нема. А так намалювали фурнітуру, надрукували її, і є над чим попрацювати, щоб коли з'явиться ці карабіни вже з нормального матеріалу, ми зараз розглядаємо варіант 1 сталь і варіант 2 литя з пластику, ну там з серйознішого. Щоб вже в нас була відпрацьована технологія, і вони могли просто стати на поток і клепати їх там сотнями хоча б в день, скажімо так. От де типу, місце 3D-друку в цій всій темі. І хочеться теж один момент важливий застерегти, бо по такій накатаній, в тих є 3D-принтері, в тих є 3D-принтері, і починають цеплятися за що-небудь, і роблять робочі моделі турнікетів вже на базі 3D-друкованої фурнітури. Без належного тестування. І якби тут треба ратися з санітарами знайомими, військовими. Бо, типу, якщо цей турнікет не витримає навантаження, а воно сумасшедше треба просто. Тобто це не те, що на руці затягнув, ага, рука посиніла, да. На нозі той самий тестується, і кровоток має бути зупинений на 2 години без розтягування взагалі. Ну, типу, а 3D-друк – це пластик, який дуже легко розслояється. Тому з цим треба бути обережними. Гаразд, але як можна до тебе приєднатися безпосередньо, якщо в когось є, як ти кажеш, в хаті як чайник 3D-принтер, то щоб він не стояв просто так, а друкував дійсно необхідні речі зараз для українських військових? Без проблем мене знайшли в Фейсбуці, написали в месенджер, пройдете невеличке там мене тестування, є явки, це паролі. Правильно, це важливо. Да. От, підтвердите, що з Луцька чи з району найближчого, я додаю в групу і просто бути як там, на зв'язку. Тому що я не так працюю, що типу там давайте друкуйте, а там розберемося. Я вчасно зупиняю стоп, апдейт, наприклад, воно не йде. Або віддрукували пару пробнічків, тестимо наступний етап. Тобто, а так займайся своєю справою, будь ласка. Просто будь в групі і будь готовий, якщо дійсно заходить та деталь, якої треба терміново масово, то друкуйте. Тобто волонтери зараз обіцяють купу пластику компенсувати, якщо типу на це піде. Тобто матеріалу вистачає? Да, да, да. Ну, з Європи він буде йти, власне. Про гроші, як би, мова не йде. Тобто люди, фактично, ну да, будуть тратити свій там електроенергію домашню, якусь. Але наша ціль основна разом перемога, і думаю, це кожен зараз відчуває. Зараз мало яка мова за гроші взагалі заходить. От насправді в цих речах. Ну і ще одна дуже важлива деталь, в принципі, це волонтерство. Ти буквально там в перші дні знайшов якісь рації, які були вкрай дефіциті, тепловізори, якщо не помиляюсь. Ні, тепловізори я не знаходив. Щось ще були. Розкажи про цю безпосередню роботу. Угу. Що із таких примочок, так би мовити, сучасних, потрібно зараз для військових і, можливо, хтось зможе з цим допомогти? Саме стандартне – це каски, броніки не говоримо. Правильно, це їх типу дуже складно дістати. Ну да, їх якби вже, я думаю, волонтери вже обзвонили все, що є, і розуміють, де що лежить, як його доставити, за які гроші і тому подібне. Вже шиють, роблять пластини металеві окремо, шиють чохли для того всього окремо. От по примочках тепловізори, ну це річ, яка дорога, яку треба, розумієте? Кожен солдат, який має нічне патрулювання, він, ну якби, тепловізор — це його нічні очі. Тут питань не може бути, якби, ну, але це не моя
моя сфера впливу, що я його можу десь там знайти чи ще. Тобто тут в плані цього я відправляю всіх на Оля Валінік, от вона дуже потужно це робить, має постачальників, чому займатися тими речами, в яких от в них вже наладжені якісь контакти. Коли є якийсь запит і вони ще шукають, ясно, що я застосовую свою якусь сферу знайомств, зв'язків і там ще закидаю. Тобто тут кожен волонтер, він може, скажімо так, якщо маєш зв'язки, можеш координувати. От я з перших днів почав як працювати? Відразу залучив своє коло знайомих, тому що ми там кинулись в коктейлі, як всі, перші. От. Дуже багато там допомагали складниками, пляшками і тому подібне. Це все відпрацювали, там адаптували, пішло в дію. От. І почалося насипання, що робити, що робити, що робити. А ти, от, я займався тим, що я от, типу, координував, щоб не просто людей ганяти туди-сюди. Не треба, ждіть, там, або туди треба. Перепосилав, хтось там шкіру знайшов, комусь треба шкіру на рукавички. Я взнаю, скільки ви робите, чи є у вас запас матеріалів, чи у вас воно вже лежить там на місяць вперед, вам не треба. Тобто намагаюся робити в цих потоках допомога і потреба, от є щось в наявності, а в когось є якась потреба, щоб скоординувати, щоб воно було раціонально. От. Ну, якби от, по своїх каналах, в межах своїх знайомих і якоїсь мого невеличкого такого аудиторії. Я оці речі координую. Отже, якщо хочете долучитися до 3D-друку, а маєте якісь, можливо, безпосередньо електронні прилади, які можуть бути в нагоді нашим військовим, можете зв'язатися безпосередньо з Павлом Цепіком в Фейсбуці або в інших соціальних мережах. Після проходження контролю обов'язково зможете допомогти. Я не сумніваюся, і так само я впевнений, не сумніваються українці у нашій перемозі, але, можливо, від тебе. Чому це обов'язково повинно відбутися? Боже, таке питання зараз філософське. Воно однозначно буде, тому що я просто бачу зсередини, розумієте? Можливо, перемога України з Росії так не виглядає яскраво, все навпаки. Можливо, з Білорусі вона теж тьмяно. Але зсередини, коли стільки людей зжаті в один кулак, коли всім стає пофіг, що десь там летить ракета, на противагу тому, що було ж там тиждень чи більше тому, то ми маємо мільйони, мільйони, мільйони людей рускоговорящих, україномовних українців. Розумієте? Це просто неймовірний кулак сили, який, якщо за там сотні років не розпорушили без зв'язку, а ми зараз зв'язком із підтримкою прямої всього світу, ми однозначно виграємо. Від мене, знаєте, я стараюсь в цих речах от промотивувати людей, іноді навіть від крайнього. Ну, що саме гірше? Ну, помрем. Да? А інші купа варіантів нам підходять. Да? Типу, що саме гірше? Ядерна війна. Да? Ну, сядемо всі. Ну, не буде людей, планеті Земля стане легше, можливо, да? Але всі варіанти інші нам підходять, розумієте? Просто треба змиритися, що страх – це зайве, і працювати. От без страху треба просто фігачити, і перемога буде однозначна. Потрібно працювати. Звісно. Я пропоную на сам кінець ще раз подивитися відео із Джавелиною, тому що я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «Актуально» був творець ось цього пристрою, який ми зараз побачимо на екранах. Джавелина, її конструкція вже може облетіти усю Україну, і наша навіть територіальна оборона може їх використовувати вже зовсім скоро. Але нагадаю, що вигадали ось цю катапульту для коктейлів Молотова саме на Волині. Дякую тобі, Павло, за цю розмову. Я бажаю і тобі, і всім українцям перемоги. І, звісно, до зустрічі на 12-му каналі. Залишайтеся з нами із лише достовірною та перевіреною інформацією. Дякую вам.